матінку Божу, за наші дочки синів, ми просимо. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навійдися в цей виноградник, що є у нас. Ти, святий се Боже наш, рві славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас. І на віки вічні. Цей час є особливим Божим даром. Коли ми приходимо у святі місця, ми часто приходимо до Бога з нашими проханнями, з нашими потребами, з нашими клопотами. Намагаємося поручити Богові тих чи інакших людей, ті чи інакші справи. Але як важливо сьогодні усвідомити і відкрити, що ми є тут. Перш за все тому, що Богородиця хотіла бачити кожного із нас. З кожним із нас хоче поділитися чимось особливим. Не просто своєю материнською любов'ю, але також своєю ніжною мудрістю. Праздник введення у храм Пресвятої Богородиці є тим часом, у якому вона робить свої кроки у злуці з Богом. Сьогодні лишає нам три особливих думки. Чим є цей час її побуту у храмі? Це є час молитви, час навчання і час служіння. Усе наше християнське життя має бути пронизане тою ниткою молитовного життя. Життя, яке не втомлюється вчитися, споглядаючи і слухаючи Бога. І життя, яке є суцільним служінням. Служінням любові. Любові, яку відкрили, і любові, яку даруємо. І співат ім'я Твоєму себе.